інакше у вас буде очевидно проблема з тим, що добичий бурштин. Думаю, що буде. Бо наскільки я зрозумів проблему, то показують там, миють, там риють, там позаї що робить. Я думаю, не поступати до того. Я розумію, що це питання дуже таке зараз першочергове висить в нас, над нами. Це бурштин. От, ну я хотів би в першу чергу зауважити одне. Тобто, яким чином бурштин зв'язаний з лісовою галуззю, я не розумію. Є Нацгвардія, є в першу чергу лісова охорона. Є, як я говорив, виявляти, тобто, ці місця першочергові, да, як вони там роблять ці заклади, видивлюються, де що. Однозначно, це питання лісової охорони. Виявляти і передавати в структурні, в першу чергу, підрозділи. Просто влада, влада, зможе влада і навіть дуже. Це приватизація майна, приватизація земельних ділянок, приватизація деревин, транспорту, державних підрозділів. Чи ви готові взяти на себе відповідальність, боротися з цими проявами, які були здійснені минулою владою? Ті моменти, про які ви говорите, ми будемо дивитися на них, тобто викривати і максимально повертати назад в свої терени. І вже, як то кажуть, залучати тих людей, які дійсно достойні виконувати ті певні функції, на які ми їх спонукали.